Погром у Львові на місці проведення фестивалю рівності. Групове побиття іноземців у Харкові. Підпал кінотеатру «Жовтень» у Києві. Напад на синагогу в Умані. Що, ви запитаєте, може об'єднувати всі ці неприємні події? Правозахисники вважають – мотиви. Ці злодіяння можуть бути скоєні на ґрунті ненависті, нетерпимості до певної релігії, національності чи сексуальної орієнтації людини. В Україні впродовж років складалася ситуація, коли злочини на ґрунті ненависті або ігнорувалися, або навіть вважалися своєрідним виправданням зловмисника. Де у нас недопрацювання, так це у сфері розслідувань злочинів на ґрунті ненависті щодо ЛГБТ-спільноти, то дуже часто раніше міліція, а зараз поліція не кваліфікує ці злочини як злочини на ґрунті ненависті. Активісти минулої зими у Києві під стінами Оболонського суду навіть вимагали перекваліфікувати справу про напад на ЛГБТ-марш у 2015 році і побиття людей. Перекваліфікувати з хуліганства на злочин на ґрунті ненависті. Тепер, схоже, і у поліції вирішили звернути увагу на своє так зване недопрацювання. Навіть оприлюднили результати своєї роботи. За 2016 рік, звітують, розпочали 76 проваджень за вчинення злочинів на ґрунті нетерпимості. Більшість з них – факти порушень рівноправності людей, залежно від їх расової чи національної належності, релігійних переконань, а ще – осквернення релігійних споруд. В яких формах виливалися ці злочини? Так це найчастіше хуліганства, легкі побиття, розбої та знищення майна. Крім того, в поліції зафіксували ще й замах на вбивство, 3 умисних вбивства та стільки ж серйозних побиттів. Ця статистика, на думку правозахисників, лише вершина айсберга. І вони бояться, щоб ситуація ще більше не загострювалась. Будь-яка дискримінація, будь-яка ненависть так чи інакше призводить до агресії. На жаль, як ми можемо бачити, що відбувається в світі з тероризмом. Корінь один і той же. Ненависть породжує агресію, агресія породжує насильство. А такий стан справ неприпустимий для країни, яка обрала шлях до Європейського Союзу і декларує дотримання прав та свобод людини.